Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Годину тому, в останній день літа, на кордоні з Польщею був збитий російський Іл-76. Українці бачили падіння. Крім того, Польща задіювала свою авіацію для безпеки повітряного простору країни. Коли РФ випускає ракети по Україні, ракети були збиті за 10 кілометрів від польського кордону. Лунали залпи. За неофіційними даними, поляки збили дві ракети, які рухнули на Львівщині в лісі. В той же час офіційно поляки заявили, що не будуть збивати ракети над територією України. В той же час про роботу авіації повідомили самі Збройні сили Польщі, попереджаючи населення, буде гучно. Раніше наші повітряні сили попереджали, що крилата ракета була на Львівщині, рухалась бік кордону з Польщею. Україна вже не вперше залучає авіацію під час повітряної тривоги в Україні паралельно з цим. Щойно Дуда зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповіді на білорусько-російські ракети та провокації, а також ДРГ, які атакували військові бази. На нараді вже був присутній Туск. НАТО тримається в таємниці. За даними джерел, Дуда заявив, що якщо НАТО не зможе дати відповідь, Польща і десь окремо. Туск підтримав, а очевидно, мають на увазі військову відповідь на провокацію РБ. Декілька днів тому польські літаки патрулювали Чорне море в складі ескадри НАТО. Уже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний. Процес змушувало окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Декілька місяців тому, після провокації та аварійної посадки польського борта, терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив: вистачить терпіти російський чобіт. Впорати з нашою територією потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. Ігнат зауважив, що Варшава також має неприємних сусідів, як і Україна, оскільки межує з Білоруссю, Калінінградською областю Росії, де країна-агресорка може тримати авіацію та іскандери. Відповідно до бойового становища у повітряному просторі польська авіація може зміститись вправо-вліво, щоб збити ракету на кордоні, якщо керівництво країни ухвалить таке рішення. Тому реакція їх зрозуміла та очевидна. Як на кордоні з нашою державою захистити свою територію від потенційного нападу ракет та дронів, так і на півночі захистити свої кордони від можливих неприємностей, зауважив колишній речник командування ПС ЗСУ. Країни посилюють кордон з Росією. Що відомо? За кілька тижнів перший літак раннього спостереження СААП-340АЕВ прибуде до Польщі. Він також патрулюватиме східне прикордоння. Про придбання літака країна заговорила в травні 23-го року, незабаром після того, як в польському замості приблизно за 15 кілометрів від Бидгоща знайшли залишки невстановленого військового об'єкта, який потрапив туди ще в грудні 22-го. Влітку 23-го Польща, Литва почали посилювати кордон з Білорусі після того, як туди почали переміщатись найманці ПВК Вагнера. Також через міграційну кризу Литва та Латвія оголошували режим надзвичайної ситуації на територіях, що межують із Білоруссю. У той же час розгортається новий скандал. Зіновій Бібрецький пише наступне: де вибачення за акцію «Вісла»? Кулеба все правильно сказав. І як бути із зруйнованими в останні роки могилами УПА та пам'ятними знаками в спалених українських селах в Польщі? Дмитро Кулеба зазначив, що учасники кампусу зустрічаються в Ольштині, куди українське населення було переселено в 1947 році в рамках операції «Вісла». Ви знаєте, що таке операція «Вісла»? І знаєте, що всі ці українці були примусово вислані з українських територій, щоб жити, зокрема, в Ольштині? Прем'єр-міністр Дональд Туск однозначно негативно оцінює заяву глави МЗС України Дмитра Кулеби, зроблену ним в кампусі «Польща майбутнього». При цьому він підкреслив, що Київ повинен усвідомити, що вирішення історичних питань в першу чергу в інтересах України, яка не вступить до ЄС без згоди Польщі. Це в поляків такі претензії в останні роки появились після обрання «Какая разниця», почули слабинкою, як мадяри. Вам нагадати рішення попередньої влади в Польщі, останньо ухваленого Сейму, по проблемах історії з Україною? Україна вибачалася неодноразово, а Польща визнала свою провину в депортації і геноциді. Україна вибачалася неодноразово, а Польща визнала свою провину в депортації і геноциді. А зруйновані державою в 30-х церкви Холмщини, хоча б хтось вибачився, свою провину вони не визнають. А це має бути двосторонній процес. Нити будуть поляки, доки у нас є хоч одна вулиця чи пам'ятник Бандері, УПА, ОУН і всім, хто до них належав. Що наші жертви – це не жертви, і за них ніхто не буде перепрошувати. За їх жертви ми маємо на колінах повзати. Моє бачення таке, що треба взаємно визнати злочини, вибачитись, вшанувати пам'ять та рухатись далі. Україна цей крок зробила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.